два місяці тому прийшли, зняли в мене лічильник для перепровірки. Через деякий період повідомляють, що лічильник мій несправний, що я буцімто заліз у лічильник, нарушив пломбу, чого не могло бути. Я звертався до начальника газової служби, Співака, неодноразово. Звертався в службу їхню, але мені ніхто нічого не міг допомогти. Сказали, що то дійсно так, що то є факт, і я нічого не можу зробити. І мені виписали квитанцію на суму 3900 гривень. Цього літа в мене зняли лічильники, у мене їх два на господарстві, і один не пройшов провірку. В зв'язку з цим я отримала листа, що буде провірятися лічильник в Ужгороді, і щоб я була присутня. Так як в Ужгород я поїхати не змогла, я завітала у газове господарство і звернулася в прийомну, де мені пояснили, що якщо така справа, мені необхідно поміняти лічильник. Ми ніякої справи з лічильником, ніякого втручання в лічильник ми не мали. І натомість, звідки нам взяли суму, яку ми маємо оплатити на даний час, це сума становить, щоб не бути голослівною, сума становить 7240 гривень. Має місце систематичність порушень прав споживачів газу. При цьому це характерно не лише там для селища Коронева або для Виноградова. За зміну лічильника, за огляд, людина взагалі не має платити. Справа вся в тому, що договір газопостачання, його ціна в кон'юнктуру, ціну входять які показники? Вартість природного газу, вартість газового лічильника, тобто обладнання і так далі, вартість експлуатації цього обладнання, його заміни, технічного, поточного ремонту і так далі. Тобто людина не має сплачувати за те, що вже один раз сплатила. Значить, для того людині треба довести неправомірність дій газового господарства. Для того треба звернутися з відповідною заявою до антимонопольного комітету і до комітету захисту прав споживачів. Зато треба людям звернутися перше у антимонопольний комітет і друге у комітет по захисту прав споживачів. Як уже буде звідси висновок, а там буде висновок про порушення, бо там очевидні правопорушення, більш ніж очевидні, тоді ці особи можуть звертатися до суду по компенсації матеріальної і моральної шкоди. Що більше всього вражає, писати погрозливі листи з вимогою відключення газу. Для того, щоб відключити газ у людини, має бути доведено, що ця особа порушила вимоги, тобто законодавства, тобто порушила правила споживання газу. Відключення таке може відбуватися лише за рішенням суду. Самовільно відключати ніхто не має права, ніяке газове господарство.